місто в Криму ви поїдете після перемоги? Севастополь. Севастополь. Одностайно Севастополь буде найпершим. Це моє, я вважаю, рідне місто. Я народився в Києві, проте все дитинство моє пройшло там. Крім того, що 3 мільйони не дуже лояльних людей повернеться. Це не дуже лояльні, це люди з видозміненою психікою вже. Це навіть не ідеологією, а психікою. І що з ними робити? Дуже просто. Притягнення до справедливої відповідальності. Справедлива відповідальність в нашому розумінні за певних людей, за їх вчинки, може бути тільки і фізичне знищення. Тому роботи буде ще досить багато. Поки, може, вас трошки здивує, але...